До Умані вже прибувають хасиди з нагоди святкування єврейського нового року га-Шана, який випадає на 2-4 жовтня. Очікується, що святкування стане найбільш велелюдним, прогнозують приїзд понад 50 тисяч прочан, тож правоохоронці переходять на посилений режим роботи. Про це повідомила Державна міграційна служба. За попередньою інформацією, вже прибуло до 500 хасидів, а масовий приїзд планується з наступного тижня. Тож міграційна служба разом з правоохоронцями переходять на посилений режим роботи, заявили у відомстві. Напередодні з робочим візитом Умань відвідав начальник Центрального південного міжрегіонального управління Державної міграційної служби України Андрій Кочерга, який провів нараду з питань безпеки іноземців та контролю за дотриманням ними законів про правовий статус іноземців та осіб без громадянства.